Цього року підприємства лісового управління планують реалізувати понад 21 тисячу новорічних ялинок і сосен. Їх можна придбати майже у 77 торгівельних майданчиках області. Всі без винятку новорічні ялинки повинні бути обов'язково марковані спеціальною пластиковою биркою зі штрих-кодом. Це убезпечить незаконним вирубка молодих дерев, кажуть лісівники. Продавці хвойних красунь переконують, мають усі необхідні документи, а ялинки – чіпи. Ваші ялинки гостифіковані? Так. Ось, тобто є печатка? Все, печатка. Зараз дуже притримуються ці всі, дивляться дуже уважно за цим питанням. Гостифіковані? Обов'язково. Порівнянні з минулим роком лісова красуня не здорожчала. За один метр деревця продавці правлять до 100 гривень. Висока ялинка обійдеться покупцю у межах 200 гривень. Так, як того року. Не дорожче. До метра 50 гривень. Новорічні красуні тут на будь-який смак і гаманець. Везуть ялинки не тільки з лісництв Хмельницької області, а навіть із Закарпаття. Це Косівський район і Верховинський район. Карпатська ялиця. Вона дуже довго стоїть, вона не боїться тепла, вона не сипеться. Так, і вона екологічно чиста. Ми приїхали з Івано-Франківської області, з самих гір, з самого серця Карпат. От, і привезли сюди до вас ялинку, ялицю і смереку. З Івано-Франківщини. Привезені звідки? З надвірні. Покупці віддають перевагу живим деревцям. Вони пахнуть і якось свіже повітря в хаті. Красиво, гарно і свіженько, щоб пахло Новим годом. На яку ціну ви розраховуєте? Ну, ціна десь так приблизно 100 гривень. Однак справжня лісова красуня нині не для всіх по кишені. Вибрав ёлку. Ну, ёлки дуже дорогі. 5 кілограм м'яса ёлка стоїть. В середньому в тому році ми розраховували на 150 гривень, а в цьому році я навіть і не знаю. Про що думати і на що там дивитись, не знаю. Ну, свято хочеться. У хмельничан ще є час придбати новорічне деревце, запевняють продавці. Адже торгуватимуть до останнього, бо саме на останні дні року, що минає, очікується пік ажіотажу продажу ялинок. 31-го на першу чи з 1-го на друге? 27-го, 28-го. Від 27-го починається продаж так. Думаю, тільки десь 27-го, 28-го. Останніх 3 дні вже буде ажіотаж великий.